Готовні 100%. Сучасне обладнання, комфортні кабінети, житло для сімейного лікаря. У Чистополі на Нікопольщині збудували амбулаторію. Залишилося встановити меблі та обладнання. У медзакладі світлі приміщення для прийому пацієнтів, кабінети функціональної діагностики, лабораторія і денний стаціонар. Нова амбулаторія обслуговуватиме 1500 мешканців. Мрії здійснюються. У селі Чистопіль Нікопольського району незабаром відкриття новозбудованої амбулаторії. Місцеві розповідають, у них був маленький медзаклад. Проте з часом будівля застаріла, обладнання не вистачало, а на обстеження їздили до райцентру. Ми дуже раді, що ми на кінець дочекалися цієї нашої нової амбулаторії. Ми довго чекали на це. І ось тепер ми вже надіємося, що ми вже тут будемо, скоро перейдемо і будемо тут працювати. Тут у нас буде прийом лікаря сімейного, потім буде оглядовий кабінет, дитячий кабінет у нас тут буде, кабінет щеплень, кабінет денного стаціонара. Будівництво нової амбулаторії стартувало навесні поточного року. За кілька місяців виросло нове приміщення. Підрядники його утеплили, а всередині розвели комунікацію, оздобили, встановили сантехніку та оснастили системами захисту. А потім заасфальтували доріжки та проїзди до медзакладу. Амбулаторія закінчена на 100%. Всі інженерні системи, вода, каналізація, охранна сигналізація – все закінчено. Амбулаторія готова для заселення. Чистопільську амбулаторію звели за програмою «Велике будівництво». Незабаром первинну допомогу там отримуватимуть і дорослі, і малі. Є зручності і для людей з інвалідністю. У медзакладі тактильна плитка, пандуси. Облаштували також окремий санвузол з кнопкою виклику персоналу. Люди живуть поважного віку, і це дуже важливо, що за всіма послугами саме по медицині люди будуть звертатися недалеко і будуть отримувати якісні і нові послуги. Сучасне обладнання, комфортні кабінети, кваліфіковані лікарі. У таких умовах тепер отримуватимуть медичну допомогу мешканці Чистополя. В іншій частині амбулаторії облаштували житло для двох сімейних лікарів. Там дві спальні, гардеробна і спільна кухня-вітальня. На Дніпропетровщині оновлюємо сільську медицину. З нуля зводимо 16 сільських амбулаторій. Одну з них цього тижня відкриваємо в Китай-городі. Нові амбулаторії будуть діяти в Могильові, Девладово, Мігліюватці, Томаківці. Амбулаторія у Чистополі обслуговуватиме 1500 місцевих жителів. Яна Стриж, Open News, телеканал «Відкритий».